560 дітей та дорослих у Дніпрі вже пройшли діагностику на новому апараті МРТ. Ним Центр здоров'я матері та дитини імені Руднєва оснастила обласна адміністрація. Обладнання успішно працює 3 місяці. Воно унікальне, адже дозволяє проводити діагностику плода ще під час вагітності, а також процедури під наркозом, що дає можливість обстежувати немовлят і дітей після року, які не будуть спокійно лежати під час процедури, а також дорослих із клаустрофобією. Апарат має потужність у 1,5 Тесла. Це, як кажуть медики, золота середина, всесвітньо визнаний стандарт. Загалом за 2 роки роботи нинішня команда обласної адміністрації закупила більше 150 одиниць необхідної техніки у медичні заклади області. Ці витрати заздалегідь закладені у бюджет і використовуються за необхідністю. Окремою програмою наразі ремонтують і будівлі лікарень, також неформально, а саме там, де треба. Це реально приближає діагностичні можливості до пацієнту. Не потрібно їхати в Київ або за границю. І дозволяє врачам найбільш ранній термін, а іменно в періоді новорожденності, поставити правильний діагноз і вибрати відповідальну тактику лечення, что в свою очередь приводит к снижению инвалидности и страданию пациента. Оборудование подбирается по требованиям и запросам больниц, анализируется, какие есть потребности, сколько необходимо пациентов оказывать услуг по диагностике различных заболеваний. Но область приобретает оборудование для усовершенствования и улучшения качества медицинских услуг.